Пишність – це, ви знаєте, одна з ознак вихованості, тому я задовжую собі вже розпочинати, тому що нас завжди наказують тих людей, які прийшли за тих, кого немає. Знаєте, як студенти кажуть, от, не ходять на заняття, а насправді то прийшли ті люди, хто не байдужий, так, сьогодні. Ну, я зважаю це на те, що вчора досить багато було людей, тут не було просто де навіть присісти. Сьогодні, мабуть, так само подумали, що дуже багато буде. Думаю, це найкраще ми пересидимо. Може, справа в тому, що дуже багато людей, які знаходять це відрядження, екзамени сьогодні проходять державні і таке інше. Але якби там не було, життя воно продовжується. І ви знаєте, що відповідно до наказу Міністерства освіти і науки про проведення виборів, день виборів визначено 18 червня. І вибори повинні відбутися з 9 години до 15. Відповідно до листа міністерства, кандидатом на посаду ректора включено Стратона Василя Миколаївича, вашого покірного слугу, який стоїть перед вами. І, звичайно, я думаю, що ви мене всі знаєте. Знаєте не тільки тому, що я балотуюся вже вдруге. Я не знаю, гарно це чи погано. Мабуть, гарно, тому що людина знає і бачить мету, йде до неї. Я думаю, що це гарна така риса. Ну, перш ніж переступити до своєї програми, скажу декілька слів про себе, тому що, знаєте, я в інтернеті читаю про себе досить цікаві речі. Я навіть інколи думаю, господи, це я? Ну, слава Богу, бруду було мало. Зараз згадали про офіцерську честь. Згадали про там, як Василь Миколаївич буде приймати участь і закликати мене до чогось, хоча я не можу зрозуміти до чого. Я думаю, що офіцерська честь – це коли ти чесний, да, є чесноти, якщо ти їх виконуєш. Якщо ти чесно дивишся людям в очі, якщо ти можеш відповідати за свої слова, тоді це щось стосується честі. А хто може закликати мене до честі, якщо сам навіть в армії ще не служив? Тому тут ситуація така і оцінка їхня, то хай Бог там їх прощає за те, що вони там говорять. Але я хочу розказати про себе сам. Народився я в невеличкому селі на Кіровоградщині 14 січня 63 року, тобто маю сьогодні 52 роки. Як на мою думку, це вік, який дозволяє бути в здоровому тілі, здоровим глуздом, здоровому. Тобто, якщо в тебе такий вік, коли ти можеш тверезо оцінювати ситуації, переносити якісь певні, скажімо, проблеми, тому що вони будуть виникати. Я думаю, що цього достатньо, тому що мої опоненти чомусь звертають увагу на моє здоров'я. А життєвий шлях в мене був досить складний. Я був в Чорнобилі, я був на Горному Карабасі, я був у 87-му році в Новоалексеївці, де були події з відповідною категорією населення. Я був під час армії, виконував обов'язок, ну тоді називався інтернаціональний, але я був не в Афганістані, але в інших обмежених контингентах. І хочете то чи не хочете, так, да, я бачив і смерть, я бачив все. І за моє здоров'я купуватися не треба. Погане дерево, знаєте, дуже довго скрипить. Я не доставлю такої радості нашим опонентам, і хай вони не думають, що в мене це все пане, в мене все дуже добре. Тоді, що я з вами. І тим більше, що людина сильна не тільки тілом, а ще й духом. А духа в мене вистачає. Тому Кіровоградська земля якраз мене поклала, у мене оці всі основи. Я вам хочу сказати, що я одружений, маю доньку 25 років, яка працює за моїм теж фахом, юрист, працює помічником нотаріуса. Бачите, ми її не прокладаємо якусь таку проторену дорогу, вона йде, її будує сама. Я не хочу, щоб потім говорили мої дитині, що ти завдяки там батькові щось здобував. І вона все здобуває сама, своїми знаннями, своїми потугами. Я навчався в період 70-80 років в загальній освітній школі, закінчив школу без четвірок і без трійок, звичайно. Але, скажу, не отримав золоту медаль. Знаєте, не знаю чому, але так сталося, що в мене поведінка задовільна. Поведінка задовільна не тому, що там я такий був бешкетник якийсь, чи ще щось. Просто в мене завжди був свій стежень. І я завжди, знаєте, виступав проти адміністрації. І це, ну, не завжди було корисним. Я скажу, що це був
початковий, але досвід. В послідуючому в житті це мені знадобилось. Тому що, ну, те, що ти повинен мати свою власну думку, це зрозуміло. Але є різні форми відстоювання цієї думки. І, наприклад, я потім в 2005 році, коли побачив, що система МВС ламається, я прийняв для себе рішення. Проти системи ти не підеш. Я не Дон Кіхот. Але я розумна людина. Я не буду, хотів бути учасником тих подій і процедур, які відбувалися. В результаті ми бачимо, до чого дійшли. Тому я в 2005 році прийняв для себе рішення. Я вважаю, що єдине правильне, як наш Олександр Сергійович, мене тоді підтримав в моїх думках. І ми з Сатулою прийшли сюди звичайний завтра. Але, звичайно, те, що було, скажімо, за час моєї дальше діяльності. В 84-му році, коли я повернувся з армії, було два шляхи знову. От вибір завжди є, в людини вибір. Або йти, в мене справа в тому, що там, де я служив, були, крім всього, я ще радист, в мене був виконаний мастер, і мене рекомендували службу КГБ. Треба було їхати мені в Ленінградську школу, там тоді була на той час, продовжувати навчання в політехнічному інституті, де я навчався, і так далі. Тут умови ставилися, я вже розумів, що я вже сам собі належати не буду, а скільки в мене такий, знаєте, вольний був характер ще на той час. Я думаю, що ні, це не моє. І мабуть так зробив правильно, тому що я почав працювати в дитячій юнацькій спортивній школі, займатися спортом, сам, до речі, побудував стадіон, який до сьогоднішнього дня існує. І є там іпподром, який ми побудували. Тому що в нас голова колгоспу, якому я ще здійснював інструктором був по спорту, голова колгоспу сам був офіційний мільйонер. В 47-му році очолював колгосп, ну от приблизно він як моторний. Але він, от у нього не було, він не був героєм, зато два бригадири тракторних бригад були героями соціалістичної праці. Тобто Василь Васильович вкладав у нас якусь певну свою енергетику, і я в них теж працював. До речі, дуже було приємно все. І от один із прекрасних таких вечорів 86-го року, Василь Васильович звільняє, він мені каже, знаєш, що я тобі рекомендую, піди працювати в органах цієї справи. Я кажу, та ну, він каже, от я тобі не пожаліш, у тебе такий характер, ти за справедливість, ти за чесність, от іди навчатися. І я прислухався до слів, оскільки команда все розпадалася, там дитячі юнацькі спортивні школи вже занепані були, приймаю рішення, приїжджаю в Херсон, в школу міліції, який навчався два роки. Був старшиною курсу. Ну, справа в тому, що це людина, та, яка займається господарством, організацією і так далі. Побудував там криміналістичний полігон, який до сьогоднішнього дня існує. Своїми руками будував. Так само, власне, як і свій будинок. Тому, коли стало питання в 88-му році розподілятися, я був розподілений спочатку в Якутію, а потім поступився колезі своєму, тому що на те місце було в нас конкурс. Ну, Якутія, служба в Якутії, просто щоб ви зрозуміли, тоді була рік за два, і заробітна плата на той час досить висока, пристойна. Тому я поступився Сергію, своєму другу, який теж з Кіровоградщини, от, і в нього сім'я велика була. Я думаю, ну, поступлю Сергію, тому що така ситуація йому більш потрібніша. Там. Сьогодні Сергій Гантимаційський суддею працює, ми підтримуємо стосунки. А сам пішов на практику. Рік пропрацював на практиці, досить були в мене гарні показники. Мене призначали на посаду вже через рік заступника начальника райвідділу, але я відмовився, оскільки ми втратили дитину. І, знаєте, це наклало свій відбиток, тому що у жінки був просто страх і жах перед лікарнями району. Ну, дитину можна було спасти, якби це було місто Херсон спасти. А так роди передчасні. І вона, звичайно, мені говорить, я тобі ніколи не ставив умови, але зараз от, давай так, або в місто переїжджаємо, або щось будемо робити, тому що я тут не зможу. Ну, звісно, що вибираєш сім'ю, я приймаю рішення перевезти з міста Херсон. Перевожу, приїжджаю в місто Херсон, мене запрошує тоді начальник училища Леонід Іванович Величко. Він каже, десь я вас бачу. Ми виходимо в коридор, там на досі пошальне, що мої фотографії так і не зняли. Ще старшини. Я вже тут старший лейтенант, через рік був вже старшим лейтенантом. Каже, да, значить, будете в нас працювати. І я почав працювати лаборантом. Фактично, це начальник кабінету криміналістики. Пропрацював добросовісно я на цій посаді 4 роки. В 93-му я якраз паралельно навчався в академії, закінчив академію з відзнакою. І була пропозиція зразу залишитися в аспірантурі. Ну, тоді адвітура називалася в системі ЄБС. І я для себе думаю, для міста Херсона, моєї академічної освіти,
Це більше чим. Це більше на навчальному закладі вже працює. Все є. Для чого мені ще там аспірантура? Ніби цього достатньо. Але був помилився. Я десь інколи жалкую про те, але не про жалкувати, не про що не зараз. В житті треба давати, проходити всі ті етапи, які дає тобі Бог. Ну, я в 99-му році все-таки, вже будучи старшим викладачем кафедри, кримінальним процесом криміналістики, подав заяву, склав вступні іспити і поступив в Запорізький юридичний інститут на стаціонар. От чесно скажу, завдяки тільки сім'ї, ніколи б не прийняв таке рішення. Тому що рішення, там ми отримали заробітну плату місячну, але це ти знаходишся в місті в іншому, тобі повинні, або сім'я повинна довіряти, ви розумієте, що таке коли. Чи в одній стороні, жінка в іншій стороні, не завжди це витримує кожна людина. Це треба, щоб сильні були люди. Якраз тут мене сім'я підтримала, і завдяки їм я в 2001 році, на початку року, вже подав документи флагман нашого юридичної науки, це тоді ми назвали НЮРА, Національна юридична академія, я подаю документи і там захищаю дисертацію в 2001 році. Стаю кандидатом юридичних наук, приїжджаю мені з нашому тоді вже факультеті Запорізького юридичного інституту, пропоную посаду доцента, і я пропоную, працюю рік доцентом. Тут так складається, що наш начальник кафедри переводиться в Академію служби безпеки Віктор Гевко, і мене призначають на його посаду. Тобто у нас не було виборів, у нас призначалося керівництво, тому що система МВС – все інше. Я починаю працювати завідувачем кафедри і одночасно начальником факультету. Фактично це не так. Два роки працюю на цих посадах. Продовжуємо висінкуватися. Я, до речі, в вашому навчальному закладі, тепер нашому навчальному закладі, почав працювати з 96-го року. Світлана Іванівна, яка біля тут присутня, ми з нею досить багато разом працювали. Вони мене включали в державні комісії. Я в Кузьміча Валерія Івановича на вечірніх курсах читав, будучи ще аспірантом. Чому? Тому що треба було виживати. Ви розумієте, що може людину викладача кормити? Це ручка, розум. Да? І все більше нічого. Ми можемо, я звичайно ще маю там, скажімо, якісь свої здібності щось будувати там. Були такі моменти, коли навіть будував людям гаражі. Чесно вам кажу, як є, тому що життя заставляло по-всякому підходити. І вже в 2003 році, коли я подав документи на денну докторатуру, мене викликав Олександр Маркович Бандурка і говорить: Вацій Миколаївич, ні. Ви прийняли інше рішення. Тобто докторатуру ви не йдете, ви докторську допишете вже там заочно, ми вас будемо призначати першим проректором. І так сталося, що мене призначають першим проректором, нині діючий ректор Харківського національного університету, був тоді замміністра, викликає мене, каже: ти кар'єріст. Кажу, що не зрозумів чому. Він каже: тепер виконуєш і обов'язки ректора. Тому що поки я здавав там нас, для того, щоб треба призначити, треба було здати іспити з вогневої підготовки, загальної теорії права, тести по психології. Ну, чесно вам скажу, це було щось. І ще співбесіда в адміністрації президента. Ну, все це поздавав. І тут виявляється, в цей час нашого ректора проважають на пенсію. За 5 днів. Ну, ви представляєте, так, коли ти їдеш, думаєш, що повертаєшся до одного керівника, повертаєшся, а керівника вже немає. І на тебе ці всі питання і проблеми, тим більше це було якраз 25 грудня, я пам'ятаю, труби порвало, опалення там, і ти розумієш, що таке господарювання. Що це не просто там амбіція, це відповідальність. Ми все зробили, все справилися завдяки моєму колективу, який працював зі мною, завдяки підтримки людей. Все було нормально. Я пропрацював до 2005 року, потім прийняв рішення, що я виходжу з цієї системи і пішов на пенсію. На стан свого здоров'я, бо якраз тоді попав в інфарктне відділення, бо така була напруга серйозна в роботі, в діяльності. Олег Васильович мене запросив на роботу Дірванчим, Лесері Олександр Сергійовичем якраз прийшли, і в цій аудиторії, я пам'ятаю, коли нас представляли мої перші роботи наукові, то такий пройшов, знаєте, легкий шок, бо тому що говорили, організатор спеціального досліднього інституту, криміналістика, кримінальне право. Думаю, що це таке? Хто це такий? Тільки взявся. Ну, ясно, що до мене знали невелика кількість людей. І ми почали працювати. Завдяки Світлані Іванівні було виділено нам приміщення, Олег Васильович підтримав
наші ідеї, назвав кафедру, от він був ідеологом, саме назви галузевого права. Бо ми не знаємо, галузів права багато, 24. Як їх об'єднати? Тому що для повноцінного СКМ факультету треба було, щоб це СКМ цивільно-правовий окремо, кримінально-правовий окремо, господарсько-правовий окремо, теорія держави та філософія – це окремо. Але в нас так склалося, що ми придумали таку назву, і, до речі, це прецедент ніким не підтриманий в Україні поки що, і в нас є по цій кафедрі, я професор, Олександр Сергійович – доцент, і вже доцентів ціла низка по цій кафедрі. Це уніфікально, тому що, уніфіковано, тому що коли проходиш акредитацію, кажуть, за якою спеціальністю, а людина каже, що галузеве право, тобто під любу галузь право – доцент фаховий. Значить, за час цієї роботи, завдяки своїм колегам, ми приклали дуже багато зусиль. Я пам'ятаю ті ситуації, коли Світлана Івановна за мною їхали, ми бакалавріат ми ліцензували, акредитували повноцінно, проходили такі складні шляхи, бо ми згадуємо сьогодні суддю Конституційного суду Бауліна Юрія Васильовича, який нас тут вишколив, витренував, тому що, я вам кажу, знаєте, от людина до кожної букви, от буквально розуміє цього слова. Ми навіть технічно все сиділи тут, і Надія Олександровна, ну вся тоді кафедра, і наша, і Світлана Івановна, завдяки її і харизмі, ми поїхали до голови тоді предметної нашої комісії. Він нас зустрів, Гончаренко Владимир Натович, до сьогоднішнього дня живий, переніс два інсульти, три інфаркти, але молодець. Струю і не піддається ні на які хвороби, у нього і здоровий густ, і все, звичайно, вже зараз не голова цієї предметної комісії, але ми тоді приїхали, саме обаяла його своїм інтелектом, своєю красномовністю, і він нам підписав тоді документи. Я пам'ятаю, саме вона каже, так, Василь Миколаївич, їдеш ти цьому. Не в купе, а їдеш весь, як установлено. Я не можу тобі дозволити, я сказала все. І я тоді зрозумів, що треба з почуттям от таким відноситися до людей, як відноситься до тебе. От я їй завжди вдячний, завжди це пам'ятаю. Ми в 7-му році якраз ліцензували тоді спеціалітет. Аж в 11-му році вже було розширено, ви знаєте, факультет, створений юридичний, окремий. І знову у нас стали ділеми, тому що ну, для факультету у нас було 250 студентів, сьогодні їх вже 500. Ну я хочу сказати, що у нас на факультеті сьогодні є завершальний цикл навчання. Тобто у нас є бакалавріат, спеціалітет, магістратура, як денна, так і заочна, і відкрита аспірантура. Крім того, ми в 2013 році відкрили фаховий науковий збірник. Ми сьогодні постійно знаходимося не просто на словах, а взаємодіємо університетами Європи. Підписано, я їздив особисто в Братиславу, познайомився там з ректором, з деканом університету, називається Європейський університет, там Павел Кубічик був, зараз вже інша людина, от плануємо з ним зустрітися, тому що запускаємо один спільний проект пілотний. Вони, звичайно, я вам скажу так, Європа зацікавлена в нас в чому? Як, скажімо, осіб, які будуть надавати їм студентів. Вони не націлені на іншу співпрацю. Тобто вони дивляться, що вони з того будуть мати. Я вам скажу чесно, у нас, звичайно, форми співпраці інші є. Тобто він член редакційної нашої колегії, я член редакційної колегії в них. Ми видаємо там свої публікації безкоштовно, вони у нас безкоштовно. Тобто ми знаходимо такі форми співпраці. Сьогодні ми шукаємо такі форми співпраці і говоримо про подвійні дипломи з Болгарією. Чому болгари? Тому що болгари нам близькі за духом, це теж слов'яни. І вони перші проявили цікавість до нас. Це місто Братислава, вибачте, місто Бургас і Варна. І сьогодні з ними теж ведуться перемови, поки що на такому рівні. За час своєї роботи я захистив, уже будучи в університеті, я захистив докторську дисертацію в 2010 році. Юрій Іванович Біляєв думав, що я покинув стіни цього навчального закладу. Чесно вам скажу, була така домовленість з ректором тим же Пандурко, про якого згадував. Він мені поставив завдання і сказав, Василь Миколаївич, ти захищаєшся в нашій раді, ти доктор, якого ми захистили, я хочу, щоб ти працював у нас. От я скажу, Олег Васильович був дуже мудрою людиною. Ми з ним, я прийшов йому сказав, як є, Олег Васильович, як ці ситуації діють? Я от ніби повинен стримати слово, бо не можу, я ж слово офіцера дав. І, а в той же час я не хочу залишати. Ну, по-перше, ми вже тут велику роботу зробили.
люди тут, які, перед якими ти відповідаєш і так далі. Він каже, ну я не знаю, подумай, що ж я можу придумати. Ви знаєте, до утра я придумав. Я написав заяву одну про те, що прийняти мене там на роботу, а другу написав, прийняти мене на роботу за сумісність. І приходжу до, ну перш за все там була інформація запущена, приходжу до ректора, який там був Пихін, ну, до сьогоднішнього дня з ним дружив. Він мене зустрів дуже напружено, ну розумієте, він кандидат наук, я вже доктор. І він розуміє, що приходить, може, та людина, яка буде дихати йому спину. Він каже, а ви ж розумієте, що я там виговорю, буде тут дня до ночі і так далі. Я наскільки це розумію? Я кажу, ви людина військова, я військова. Давайте знайдемо компроміс. Він каже, який? Кажу, давайте ви мене берете за сумісництво. Фактично, я держу свого слово. Я пішов на роботу? Так. Ви тримаєте слово, ви мене взяли на роботу? Він каже, так. От оці ідеї, але ще, що треба вміти шукати компроміси і домовлятися, я думаю, повинні так бути покладені в основі нашої подальшої співпраці і діяльності. Треба шукати компроміс. Не шукати поглиблення конфлікту, а шукати компроміс. Ми такі компроміси. Я попрацював там рік, потім просто тихесенько собі пішов, і все було нормально. В 11-му році завдяки вченій раді університету мені присвоєно було потім міністерством ВАКом вчене звання професор. А перед цим, в 2009 році, я отримав відзнаку указу президента, нагороджений, відзначений був і присвоєно мені звання заслужений юрист України. Ну, ви знаєте, це не просто там з якихось вподобань чи чомусь. Просто в мене було внесено 38 змін в закон, які прийняті були. Наведу вам один приклад. У нас в Кримінальному процесуальному кодексі, де було визначалися поняття і терміни, було написано, близькими родичами являються дружина, батьки, діти, баба та дід. Я, звісно, взагалі це так, знаєте, члени сім'ї, тут я там сперечався, кажу, члени сім'ї, це треба було написати, один з подружжя. Чому? Бо ви, мабуть, теж не звернули увагу на те, що там був пропущений чоловік. Я говорю, я розумію, що у нас, звісно, сьогодні політика зовсім інша, але якщо виключено такого суб'єкта, як чоловіка, то це ж тоді несправедливо. На одного слова, бачите, технічна помилка ніби, пропустили, а наслідки досить серйозні. Так само було змінено в цьому законі, знову ж таки, там була дилема написано, до кримінальної відповідальності притягнення, вірніше, дія закону розповсюджується на іноземних громадян, які не мають дипломатичної недоторканності, та осіб без громадянства. За логікою речі, я задаю питання, а де громадяни України? Мене кажуть, так це ж Кримінально-процесуальний кодекс України. Я кажу, правильно. На кого розповсюджується, читаємо ще раз. На іноземних громадян і на... І тобто таких от моментів дуже багато знайшов. І коли виступав перший раз в комітеті, мене тоді ще запросив, я був радником в комітеті з правового забезпечення правоохоронної діяльності. Два роки я там пропрацював, по правилам дорожнього руху там були внесені мною зміни і так далі. І тому тоді було комітетом Верховної Ради направлено лист, тоді був керівником нашої обласної державної адміністрації Сіденько, перезвітаєш, і мене запросив, каже, от на вас прийшло тут подання. Якщо у вас з роботи вам подання дадуть, тоді, значить, будемо розглядати це питання. Я прийшов до Юрія Івановича, Юрій Іванович каже, без питань. Тому що акти впровадження були, всі інші, каже, без питань. Я вдячний цьому керівництву, що воно так відгукнулося, дійсно підтримувало ці ініціативи. Я скажу, що в послідовному я це теж використав для і поділився цим досвідом своїми колегами, і в послідовному вони теж отримали такі от звання. Тому після цього всього, значить, я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день я маю 130 наукових фахівців. Багато це не знаю. Мало теж не знаю. Я думаю, що ми над цим будемо працювати. Єдине, що мене радує, те, що мене було внесено в енциклопедію криміналістів світу. Знову таки, дуже приємно було. Я був приємно здивований, тому що мій науковий керівник якраз мою кандидатуру туди подав. І це вдвічі приємно, тому що я до нього відношуся з такою, знаєте, відчуттям теплоти, і, тому що це людина, яка дала мені в світ, він був кандидатом, верніше, керівником, коли я кандидатську писав, потім консультантом, коли я докторську писав, а зараз голова спеціалізованої вчені ради, де я є членом. На сьогоднішній день я член двох спеціалізованих вчених рад. Одна спеціальності – філософія права, юридична психологія. Збагатила мене ця вчена рада
досить серйозно, тому що коли ти працюєш в одному напрямку, а тут переключається трошечки інший, я, чесно вам скажу, просто задоволення отримую моральне, психологічне, от, і це досить приємно, що тебе там оцінюють. Включений був теж, знову таки, за пропозицією Костицька Михайла Васильовича, яка людина знана в світі, і в Україні, і в світі в цілому. Досить виважений такий професор, він в чині генерала, людина, яка займалася не один підручник, його там учень, я не знаю, в нього школа така досить серйозна, потужна. Тому от, ця робота, звичайно, є. Є підготовлені підручники, які видані не тільки сьогодні в Херсоні, а й в Україні. От, скажімо, кримінальне право, з Олександром Сергійовичем у нас написано кримінальне право, загальна особлива частина, який вийшов у 2007 році під егідою Генеральної прокуратури. Видавництво «Істина», він там видані був. Тому я прийняв для себе був рішення ще в 2011 році, враховуючи ці всі от моменти, що я сьогодні зможу. Якимось чином, скажімо, не буду говорити, що якимось чином, але зможу наш потужний науково-освітній заклад зробити ще потужнішим, а саме головне до 100-го річчя стати національним, тому що, я думаю, оце повинна бути наша основна мета. Ми повинні показати, що ми краще, ми такими є. І це дуже погано, коли сьогодні про нас говорять щось погане. Тому я сьогодні хочу, от, знаєте, я написав програму і потім написав 10 кроків, тобто якби концепцію чи стратегію такої нашої діяльності. І перше, що от, якби за мету береться, це обов'язково збереження досягнутого, тому що людина без історії не має майбутнього. Тому і мені хотілося б, щоб ми відродили все, що то було. От інколи, знаєте, такі були традиції дуже гарні, а зараз щоб молоду хвилю не загубили. І мені це боляче, тому що це були ті традиції, які зароджувалися, знаєте, роками. Люди над цим працювали. Це треба пам'ятати. От наша візитівка на сьогоднішній день, да, завжди ж була, коли ми виступали на концертах, нас приймали. Да, мені інколи говорять, та ви стаєте Поплавським, ваш юридичний факультет вже співає, там танцює. Так це ж добре. Якщо людина творча, вона реалізується в усіх напрямках. Якщо він сьогодні вміє станцювати там, заспівати, я чесно вам скажу, як кажуть в народі, я ще на гармошці теж можу зглобати. Ну, тому що, ну, це ж гарно, це коли ти приїжджаєш, я душу відвожу, приїжджаю в село, там, взяв гармошку, діти зібралися, знаєте, там вони кажуть, кидаю все, гармошка грає. Тому тут теж це душа, тоді ти викладаєшся, там ти отримуєш таке яке задоволення. Тому ми повинні зберегти все те, що було. У нас проблем дуже багато. Але треба пам'ятати все те, що було. І з повагою відноситься до всіх тих людей, які працювали тут. Тому що ми так само станемо колись з вами, старенькими, і нас повинні пам'ятати. Справа в тому, що треба використати позитивний досвід попередніх років, як би там це не було, ми його повинні мати, тому що школа ваша, от наукова школа, педагогічна школа, вона досить потужна. Ви знаєте, от сьогодні буквально приїхав мій випускник, він навчався Лоскутов Олексій, він ще навчався на спеціальності, я не знаю, чи психології, десь ще на ЮКСі він навчався. І одночасно навчався у нас. І Олексій мені каже, Василь Миколаївич, я чесно вам скажу, що я був шокований від тих знань, які нам давали в магістратурі в Шевченка. Я чого? Він каже, та я користувався конспектами вашими. А він у нас навчався на бакалавріаті. Я говорю, та ну. Він каже, та я серйозно кажу, я кажу, це на п'ятірку називав, користувався тільки вашим конспектом, де вже потім на лекції не ходив, бо... І я кажу, ну от бачите, я ж вам завжди говорив, що там є бренд, а тут є сім'я. Тут є люди, які віддаються своїй роботі. І тут всі присутні викладачі і не викладачі, це ті люди, які віддаються своїй роботі повністю. Я знаю, що до Ірини Дмитрі не зайду, вона володіє кожною копійкою, яка є на рахунку. І вона знає ціну кожної копійки, а це дуже важливо. Бо, знаєте, можна, як кажуть, вміть заробляти, там потім їх не знає, невідомо куди трати. Тому я думаю, що ми це всі досить обов'язково збережемо. Мені задають питання, говорять, що що будете робити там з людьми, там, скорочувати когось там і так далі. Шановні друзі, всім нам буде надана можливість показати свої здібності і реалізуватися на всіх посадах, які вони займають. Я не буду нікого звільняти і тим більше за приклад.
тому що такі були прецеденти. Я не хочу цього повторювати. Не той погонич, який міняє коней на переправі, за таке грубе порівняння, але так і є. Ці люди повинні працювати там. Якщо людина покаже себе здібнішою там чи хтось інше, то ви знаєте, є для цього колектив, який буде обирати. Є форми в нас, є закон. Ми будемо діяти тільки в межах чинного закону і ні в якому разі не принижуючи честь і достоїнство іншої людини. Це неприйнятно. У нас сьогодні кожна людина, ми повинні до кожної людини відноситися з повагою. Далі, я на сьогоднішній день хочу змінити дещо або побачити нові якості університетський менеджмент, а саме оптимізувати структуру управління. Сьогодні кожна людина, яка займається напрямком діяльності, повинна за нього чітко відповідати. І якщо щось не зроблено, то нести персональну відповідальність. Тобто буде чітко розмежовано і розширена ці функції. Я сьогодні хочу, щоб так. Чинна рада, вона не була формальною якоюсь або ще якоюсь управляємо. Ця чинна рада повинна бути елітною радою, яка може давати сьогодні ректору поради, тому що вони носять сьогодні, це добре має рішення ректору, він затверджує рішення чинної ради, наказується. Але це повинна бути серйозна організація, яка, у принципі, у нас це так і було, але, ну, на жаль, на мою думку, там є деякі свої проблеми, на які треба було звернути увагу. Сьогодні кожен проректор повинен відповідати більш повніше за свої функції, які він виконує. Декого вони можуть бути досить широкі, декого звужені, тому там треба передивитися, щоб все було пропорційно. Заробітну плату отримують одинаково, дай люди. Тому і хай несуть відповідальність конкретно кожен за свій напрямок. Щодо до того ж, я хочу сказати, що процедури управління треба сьогодні передивитися і надмірної от такої бумаготворчості, як кажуть, надмірно, треба нам вже відходити. На сьогоднішній день є сучасні засоби якраз інформації, ви бачите, що це треба використовувати. Я думаю, що завдяки тільки вам ми це зробимо. І форма управління, і може проводити наради у вигляді відеоконференції, а то людям теж переходить до таких жарів, да, ми могли зібратися в режимі відеоконференції. Тим більше, що в нас є цілий факультет журналістики. Я чесно вам скажу, ми все-таки будемо працювати над тим, щоб створити спочатку якийсь телеканал, тобто ми повинні мати сьогодні може бути, скажімо, використовуючи інформаційний простір, то інтернет-канал. Він дешевше коштує, я це питання вивчаю. А потім і студія повинна бути. І завдяки цій студії ми повинні проводити всі політичні дебати, які повинні проходити тут. Треба вміти заробляти гроші. Треба вміти сьогодні вивчати це. І якраз оце ми до цього будемо йти. І це буде допомагати в той же час і нам якимось чином управляти. Тому що коли ти можеш це робити швидко, оптимально, то це буде тоді і результат. Тим більше, що я чесно скажу, що інколи в режимі відеоконференції людина знаходиться, скажімо, декан знаходиться в відрядженні. Система сьогодні засобів зв'язку дозволяє, щоб і він приймав участь у цій, скажімо, нараді, яка є, яка стосується його безпосередньо. Чому ми не використовуємо сучасні інформаційні технології? Спокійно це можемо робити. Тому це все буде враховано в управлінській діяльності. Що стосується змістів підходів до організації навчального процесу та інше. Я подивився, як працює сьогодні ряд університетів, тому що я був включений членом ліцензійної і акредитаційної комісії. До речі, от сьогодні я дуже був в Дніпропетровську перевіряти вуз на висновок писати по акредитації. Я звернувся в міністерство, що я не можу цього робити. Написав листа начальника управління ліцензування Шевцова. І я написав, що Андрій Ігорович, я не можу, бо в мене зараз передвиборча програма. Я не знаю, це так випадково чи це може так треба було. Може без мене там прямо не справляються, я ж не знаю. Тому я їздив дуже багатьох навчальних закладах. Я побачив, що сума ліцензовані всі види діяльності. Вони не просто ліцензовані. Суми навіть на нас заробляють сьогодні. Пам'ятаєте, я в першій своїй програмі писав про військову кафедру. Сказав, що вона буде діяти. Вона діє. Ми в цьому році випускаємо 56 офіцерів запасу. Але завдяки чому? Ми підписали, пішов шляхом найменшого супротиву, бо іншого мене ще не було, я ще не маю повноважень ректорських, тому ми просто підписали угоду із Сумським державним університетом і на їх базі, на військовій кафедрі, готуємо офіцерів запасу. Але подивіться, що оплата там сама нижча, яка є в Україні. 10 тисяч гривень за 2 роки навчання. Це нормально, тому що на сьогодні в нас навчається з усіх факультетів.
навіть з культури мистецтва одна особа. Я кажу, для чого це вам треба? Він каже, а я планую продовжити потім в армії, і там він, значить, хоче бути оперігентом, я не знаю, військовий якогось оркестру. Ну, то людина там знає, він ставить свою мету, він йде до неї. Тому що до мене були, чесно вам скажу, такі ну, звернення, я сказав би так, от, ну, не досить законні, так, коли приходять і кажуть, ой, ми хочемо навчати, я кажу, ви не студент, ми не можемо вас туди направляти. Ні, ну так, а надо, я кажу, ну так надо, я не можу вчитися там 5 років, а тут я за 2 стаю офіцером. Я кажу, знаєте, дорогенькі, йдіть туди в військове училище, або поступайте до нас на навчання, провчитесь 2 роки, після 2 курсу ми вас направимо. Тому тут є моменти, я думаю, що ми це теж будемо дивитись. Далі я хочу сказати, що будуть заохочені всі особи, які займаються науковою діяльністю. Я колись зустрічався з досить потужною людиною, Дідоренком, ректор був Луганської академії, який взагалі створив 2 фонди. Ну, правда, за ті фонди потім були в нього проблеми дуже великі. Я сьогодні знаю, що це складна робота. Ми з фондами тут гратися не можна, але є Ірина Дмитрівна, я знаю, що вона мені допоможе, ми будемо вивчатися питання, яким чином сформувати якби, такий банк матеріальної допомоги для осіб, які займаються наукою. Ну, для цього є гранти, для цього є відповідні інші програми, є для цього обласна рада, яка формує бюджет області. А якби ви подивилися, в бюджеті області навіть на кожен м'яч на Херсонський державний університет не передбачені видатки. Не в міськраді. Хоча те приміщення, яке стоїть у нас на Перековській, це пам'ятник культури, історичний пам'ятник. Тому там повинна перейматися і громада, бо це якби досягнення ж всієї громади. Тому ми повинні десь якимось чином включитися і в програму міської ради. І хай би міська рада проголосувала і видатків нам трошечки дала. Бо це ж обличчя, це візитівка міста. Я думаю, що ми в цьому напрямку теж будемо працювати. Тобто, такі питань дуже багато. Я вам хочу сказати, знаєте, я от спостерігаю часто, я дивлюся, от у нас факультет сьогодні є початку дошкільної освіти. Потужний факультет. Ну, саме більше по кількості викладачів, по кількості студентів. У мене є така пропозиція, я з вами буду ще її обговорювати. У нас сьогодні приходить дуже багато дітей, верніше, мам з маленькими дітьми. Нам треба подумати, подивіться, ми створили юридичну клініку. Скажемо, на факультеті журналістики можемо створити там студію. На, скажімо, ІПІСі, у нас там сьогодні створені, так? І лабораторії відповідні, там по соціології, вони по психології працюють. Але от сьогодні може було б цікаво зробити таку кімнату, де, скажімо, мама прийшла і могла залишити дитину, а студенти проходили практику. Я думаю, що ми це розробимо таку. Якби методику, для чого? Ну, прийшла мама, залишила дитину, пішла, прочитала заняття, провернулася. У нас і студенти такі є, які приїжджають на іспит, приїжджають перед маленькими дітьми. Ну, що тут? От, я вам скажу, знаєте, треба покращувати своє життя. Да, може, ця форма повинна бути роботи якась оплата, я не знаю. Треба вивчити це питання. Але ідея є. Те, що стосується матеріально-технічного забезпечення, я вам скажу так. От мене саме більше цікавить, це туалети і столова. Не знаю, гарно це чи погано, але я не можу, я заходжу в наш туалет, і в мене просто, ну не знаю, мені стидно туди когось привезти, скажімо, коли приїжджає до мене професура з Одеси, з Харкова, я відвідала, що десь у бібліотеки, ну хоч щось там у нас якось, ну то жах, то жах. Це буде націлена увага, і ми це будемо робити, тому що це треба приводити в порядок. Що стосується столової, я знаю, що це вже питання не одного дня. Я вам скажу, у мене є попередні домовленості з Даноном. Ми будемо це в гуртожитках спочатку запускати, це дуже швидко лінії запустити такі. Ціна буде там цих молочних продуктів. Тобто дитина прийде ввечері булочку там поїсти могла. Не вибачте так, як тут у нас, коли приносять ці продукти, ставлять їх на пол, а я дивлюся це вікно. І я так більше нічого не купаю. Ну, то неправильно. Ну, хоч якийсь вихід, звісно, є. Але ми повинні будемо це зробити. Столова повинна бути і буфет. Столова, тому що у нас з вами проходять державні іспити. Я голову комісії десь веду. Чого? Цілий є факультет готельного і ресторанного бізнесу. Якщо ресторанного, слово за що кажу. Чого нема тут бази практик? І чого ми з Іриною Дмитрівною сьогодні платимо 50% училищу і 50%
студентам чужим. А наші що студенти сьогодні не можуть там вже заробляти? Ті ж студенти, які отримують цей фах. Для них це практика, і ще додаткові заробітки. Тобто треба вміти думати, треба вміти заробляти, і саме головне, щоб це не суперечило закону, і щоб саме головне, щоб ми з вами самі себе поважали за це. І створювали комфортні умови для всіх. Не для себе, не для окремих людей, для всіх. І тоді, щоб ми могли от чесно дивитися один одному в очі. Якщо мене так не вийде, я скажу вам чесно, я прийду і скажу, люди добрі, ви мене не підтримуєте, там такого не буде. Я знаю, що ми з вами – це сила. Ми з вами в будь-якому випадку, скажімо, буде такий результат, який я там очікую чи прогнозую, це вже інша справа. Саме головне, щоб ми могли чесно завжди дивитись один одному в очі. З повагою відноситись один до одного. Треба стабілізувати якраз оцей психологічний клімат. Тому треба буде, звичайно, передивлятися систему оплати праці. І передивлятися на сьогоднішній день. Я розумію, що сьогодні всі хочуть додати заробітну плату. Для того, щоб її додати, треба її заробити. Тому якраз це будемо над цим працювати. Що стосується соціального забезпечення і допомоги, то я вам скажу, що такі якраз у нас, якщо порівняння з іншими речовими закладами, то сьогодні і на оздоровлення получаємо, і сьогодні лаборанти получають, скажімо, додаткову відпустку 3 дні, да? Але я хочу звернути саме на цю категорію. Я не знаю, як ми будемо, тут треба буде ще досить ближче вивчити питання, я все-таки хотів би, щоб ми стимулювали цю категорію осіб, які отримують саме найменшу заробітну плату. Тут треба продумати, от, скажімо, людина попрацювала 2 роки, вже треба якби, ну, думати, чи фахівець якогось там рівня і так далі. Тобто ми повинні її зацікавити, щоб вона не виходила. Ну, звичайно, я чесно вам скажу, в мене на факультеті, слава Богу, всі задоволені, тому що ми беремо, нас працюють, до речі, казали, що тільки, говорять, Василь Миколаївич, ви берете тільки своїх там випускників. Ні. У мене працює зама Вікторія, яка закінчила ІПІС. Повноцінна, гарна дитина. І мені дуже жалко, що зараз, от вона після 24 числа, йде на підвищення. Підвищення, тому що в неї заробітна плата буде 3 рази вища, і вона буде займати посаду, ну, на рівні десь декана. Представляєте, тобто ми виховуємо дітей. Зараз Оля Баркар у мене пропрацювала, пішла помічником нотаріуса. Ну я розумію, їй треба теж юридичну практику, тому що через 6 років у нас не нотаріус. Тому отут ми будемо підтримувати. Що стосується видання підручників, у нас ми повинні оновити роботу. Ну була ж гарна у нас типографія. Для цього треба буде звернути на це все увагу. І всі журнали, всі все видання. Ми тут у нас. Перепльоти навіть для цього, для, вибачте, наших випускних робіт. Ну чому ми десь обагачаємо когось? Це все повинно тут залишатися. Не так, як пише там Пашко, пише виконуючий обов'язки ректора. Я вже про це говорив вчора. Пише, значить, написання курсової роботи 100 основних одиниць. Боремося з корупцією, пише. І офіційно вказ. Я там хотів йому в коментарі написати. Та напиши, що видача диплому вдома, в кафе, на виїзді, на воді, буде стоїть, ну це ну, абсурд, звісно. Але є види діяльності, які сьогодні дозволені нам, і ми повинні це все робити. Що стосується, скажімо, умов для самореалізації. Сьогодні кожна людина повинна бачити перспективу. Я за дієвий резерв. От сьогодні людина повинна знати, що в неї є майбутнє. Вона, знаєте, буває, скажімо, от адміністрація не подобається якась людина. І все, людина не має перспективи. Її просто то години не дають, то я розумію, як це. Тому це все буде на жорсткому контролі, чесно вам скажу. Якщо хтось буде думає, що можна буде тоді Василь Миколаївич там когось іншого зажимати, бо він йому не угодний, ну тоді хай начувається. Тому що так не буде. Всі повинні розуміти, що кожен повинен мати можливість самореалізувати. Повні мірі. І це буде заохочуватись. І матеріально, і морально. Я вам скажу. Я чесно, коли вручають у нас отут одні бумажні грамоти, в мене серце болить. Мені потім кажуть там деякі мої колеги, кажуть, Василь Миколаївич, от ви любите медальку. А не люблю, я просто, ну ви розумієте, це відзнака праці. Ви що думаєте, мені повідомили, що немає від зараз міністерство, ніби не виготовляє, ні Сухомлинського, там так, все це виготовляється. Я зайшов відділ нагород сам, зайшов, кажу, слід, що перевертав, знаєте,
До кожної папірця треба представляти норми. І я це завжди розумію. Тому просто писати, я кажу, відродити треба те, що було, щоб це були нагрудні знаки, щоб це були нас почисті. Треба сьогодні рекомендувати наших колег в академії, пробивати це, щоб вони ставали член-форами, бо це імідж університету. І я надію, що так і буде. Бо ми так от подивимося, у нас немає, у нас один академік, да, на сьогоднішній день, а член-форів і немає. Це плохо. Зовсім. І тим більше, що нагорода. Чому це не відзначати не просто паперовою? Це так, да, це теж відзнака. А хочеться, щоб це були відзнаки ті, які сьогодні в Міністерстві освіти. Ніхто не відміняв ще відмінника освіти. Я за ці останні 5 років ні одного відмінника освіти не побачив. Ну так теж ну, не складно. Тим більше, що люди працюють. Господи, тому це треба просто сісти на потяг, взяти подання, приробити там все, як кажуть, треба, і все буде. Я обіцяю, що буде всі. Значені за свою діяльність. Ми так і нагородимо. У мене там, мені казали, як тут Валентина Леонідівна каже, Василь каже, зараз, щоб ви діли тільки із нашими дівчатами пофотографували. Скажу, ну ви знаєте, я, мабуть, це зроблю, коли мені буде років 8. Тоді мені приємно буде, щоб я, мене вняла якась дівчина, і я тоді буду з нею фотографуватися. Поки що, кажу, я можу єдине, що повісити в музеї, там, от, коли було 50 років, так, тільки подивіться на нього, там, все є. Життя і шлях відображення. Тому, шановні друзі, от я на такій ноті хотів би завершити, тому що розумію кожного час. Хочу вам сказати, якщо ви приймете рішення, проголосуєте за мене, ви не помилите, тому що я та людина, яку не треба захищати, я та людина, яка буде захищати вас всі. Незалежно від ситуації, незалежно від проблем, які є, хочу сказати, виберете ви мене чи не виберете, моє серце, мої двері кабінету завжди для вас будуть відкритими. І є відкритими. До мене тут багато присутніх зверталось. Я допомагав всяких ситуаціях життєвих, професійних, наукових. Деяким колегам допомагав ставати і докторами наук. Мається на увазі, скажімо, питаннями якими? Консультативними, зв'язками, порадами. Ви знаєте, що телефонне право, що ніхто не підмінив. Воно є. Тому інколи телефонне право більш працює, чим якесь інше. Тому, як би там не було, я хочу сказати, що я буду відверто вам дивитися в очі. Я нікого не поливав брудом, поливати не буду. Це не в моєму стилі. Тому, якщо є питання, будь ласка, задавайте. Як ви кажете, школі не буде. Дуже дякую за питання. Ви знаєте, питання, ну, я б сказав би так, тут і правильно поставлено. Оскільки я йду, звичайно, і хочу бути лідером, то я вже, якщо ви почули, сказав, на початковому етапі, тобто я прийшов завтра, вже перша п'ятірка визначена і так далі. Є колеги, з якими, на яких я буду більше опиратися. Поки що зберігаємо той колектив, який є. Дивимося, як вони виконують свої далі функції. Ну, а далі це така справа. Знаєте, я сказав, що нікого не звільняю. Нікого поки що нікуди не переміщаю. І не можна ділити шкур невбитого медведя. Ясно, що команда є. Сьогодні перша команда – це всі ви. Це всі люди, на яких я буду опиратися. Кожен на своєму місці. Тому що ректор, керуючись тільки 5 особами, прийде до авторитаризму. Такого не буде. Сьогодні буду радитися з кожним. Я вам скажу так, я піду на ваш факультет, поживу там 2-3 дні. Мається на увазі, не буду там ночувати. А просто проведу там час. 2-3 дні. Тобто, ну це буде гарно чи ні. Я вивчу, повірте мені, я вивчу ту ситуацію, яка там є. Я послухаю студентів. Ви знаєте, я коли перевіряю вузи, я приходжу, просто викладача, кажу, вийдіть, будь ласка, я залишу студента. Студенти мені розказують все. Про все. І це дуже приємно. Тому якихось кардинальних змін робити не можна. Одразу, прийшовши серед, практично це в нас літо. Якщо зараз що ти почнеш перестраювати його, міняти кадри, то це приведе до хаосу. А в нас приймальна комісія. Її зривати не можна.
це наша з вами заробітна плата. Тобто я до цього відношуся здоровим глуздом. І будь-яка кадрова перестановка, це, знаєте, це операція. Операція, вона завжди тягне за собою кров, втрату і так далі. Звичайно, я кажу, що є люди, на яких я буду більше операція. Скажімо, деканський корпус є, на який з іншого боку буде операція. Є корпус професорський. Це основний корпус, з яким я буду радитися. Тому що в нас повинні сьогодні, розумієте, от професорська викладацький склад, він є основою, а студент іншою основою. Тобто це два ланцюги. А всі інші це обслуговують. Ми всі вас повинні обслуговувати, тому числі адміністрація. От я в цьому бачу, а далі будемо бачити. Я думаю, що той темп, який притаманий мені, як там говорять, що Василь Миколаївич турнікети поставив, мені цього не треба. Мені саме головне робота. Роботу можна зробити за місяць, а ту ж роботу можна зробити за три дні. Правда ж? Та чого я буду? Мені кінцевий результат. Я не питаю, ні, саме головне, щоб без порушень заповнитися. А то в межах, будь ласка, зробила людина, зробила за три дні, значить дав їй ущерб і заробляє вона далі. Вона повинна розуміти, зробила, заробила. Тобто це, в принципі, не такий. Якщо дозволите, невелика репліка. Можна? Дякую. Я хочу сказати про те, що коли створювався наш університет, принципово важливо було вирішити саме цю проблему – створити юридичний факультет, бо без нього університет не університет. Щодо великої шани до покійного Олега Васильовича і Юрія Івановича. По контексту ви зрозуміли, якого надвисокого рівня Василь Миколаївич. І була альтернатива. Ківало, всі знають, да, мабуть, по подіям нинішнім, ректор Одеської юридичної академії. І Василь Миколаївич з дозволу ректора, проректора тоді Олега Васильовича, я займалася цим питанням, привезла візитівку Ківалова і вийшла на контакт з Василем Миколаєвичем. Ректорат віддав перевагу Василю Миколаєвичу. І хто тут історик, філософ, знає, соціолог, яке зараз трудне становище у Ківалова. І яких висот досяг Василь Миколаєвич, який прийшов на посаду завідувача кафедри. Відмовився ректорат від співпраці з Ківаловим. І з того часу Василь Миколаєвич виконав надзвичайно відповідальну роботу, яку, власне, і в нього я не бачила, хто б міг зробити на голому місці юридичний факультет з захистом в перспективі дисертації, з випуском професури, з тим пієтетом студентів, які мають випускники вже когорти Василя Миколаєвича. Василь Миколаївич, назвемо хоча б Сергія Пінкаса. Ви більш грамотно назвете його посаду. Ну, він сьогодні заступник директора оборонпрому. Ну, фактично, це статус заступника міністра. От. Це випускник нашого факультету. І, до речі, він завжди каже, що в нього три диплома. Ми давали соціального педагога, він мав економіста і він мав юриста. І цілий ряд інших випускників, Василь Миколаївич може назвати їх прізвища, настільки високо піднялись і прокуратура, і арбітражний суд, і апеляційний суд, і так далі, що засвідчує надзвичайно високий професійний рівень і авторитет. Серед юристів мати такий авторитет – це дуже відповідальна праця. І, як то кажуть, юристи даром нічого не скажуть. Тільки тоді, коли є всі підстави. Щодо того,
як фахівець, дуже толерантний Василь Миколайович. І, як то кажуть, я не пам'ятаю жодного конфлікту, який би у нього був зі студентами, з викладачами, з колективом. Навпаки, мало того, що він здивував своїм блискучим професіоналізмом, у нього була репліка: якщо взяти художню самодіяльність факультету, то це вже гуманітарний ваш рівень. І коли я бувала на концертах, вони були, даруйте, навіть на мій погляд, дещо фривольні. Тобто сучасне розуміння мистецтва, культури, в трансформації молоді – це не всім дано. У вас воно є в такій мірі, що ваш юридичний профіль в поєднанні з таким ставленням до сучасної молоді, до її самореалізації, дає підставу міркувати про чудові контакти з студентами і разом з тим розуміння необхідності в такий важкий час саме ви це можете зробити, звертаючись там, де конче потрібно, до юриспруденції, захистити людей. Бо дуже часто у нас, я в своєму віці це відчуваю, виникають проблеми, коли нам конче потрібно порадитись і зрозуміти, що коли ми прийдемо не тільки словами, але й справою, нам допоможуть. У вашому виступі, у ваших діяннях це було відчутно. І тому побажання саме те піклування, починаючи від студентів до пенсіонерів, до ветеранів праці, саме отаке піклування дасть змогу поєднання з розумінням перспектив науки відчути, що відроджується той університет, про який мріяли ваші попередники. Шановні колеги, співробітники, можливо, ви пам'ятаєте, була мрія у Олега Васильовича на території університету збудувати хоча б маленьку часовинку. Після столової. Так. Ну, я ж так і побудувала свій виступ, так? Бо без цього теж не можна. Ні, спочатку, до речі, і ще один коментар. Закордонні елітні вчені приїхали до Московського університету. І раптом вони приходять буквально через 15 хвилин до ректора Московського університету і кажуть: закривайте конференцію, ми працювати не будемо. Чому? Бо ми пішли до вашого туалету, і це дзеркало того, що є у вас насправді. Конференція не відбулась. Тобто ті деталі, ніби, про які ви говорили, піклування, воно ніби на побутовому рівні, але виходить боком, якщо не міркувати про піклування колективу від студентів до ветеранів. Тому ще остання деталь. Ми інколи судимо людей по їх виступам і обіцянкам, по красномовності. А вже, мабуть, ми навчені і провчені, треба судити по справам. І те, що це бойовий офіцер, і те, що він так підняв юридичний факультет, це самий важкий факультет, засвідчує по справам Василя Миколайовича, що він спроможний претендувати на ту посаду, на яку, я вважаю, ми сьогодні можемо реагувати, як його однодумці і спільники. Дякую.
так традиційно розуміють під оптимізацією, це підвищення навантаження, скорочення ставки, так? Взагалі, ну, оптимізація лише буде скорочувати і підвищувати. Давайте, Василь Миколаївич, спробуємо зламати цю дурну традицію, тому що я думаю, що основою вузу все ж таки є викладачі, так? А оптимізація завжди починається чогось з викладачів. Саме основне, знаєте, зараз, як це зробити, я розумію, дякую. Зараз саме основна проблема – це набір студентів. Зараз нам буквально зв'язали руки, а десь і ноги, тому що, по-перше, з тестуванням зовнішнім, яке тільки сьогодні 2015 року. Залучна форма навчання сьогодні буде потерпати дуже серйозно, тому що не всі, скажімо, абітурієнти, знали про це, хоча ми про це говорили. Ви знаєте, що декани всі ходили на зустрічі, ми на телебаченні наступали, про презентаційну роботу проводили. Далі проблема. Пам'ятаєте, здавали 4 іспити, як правило. І, скажімо, сьогодні тільки 3 можна. Все. От такі не здала, ви знаєте, або не уважно, я думаю, так 4 не буду, зачем там мені іноземна мова? Або зачем мені там математика? Я іноземну краще здав. А в нас тільки 3, знову нам зв'язали. Далі демографічна яма. Далі, сьогодні пріоритет повинен поставити студент, абітурієнт, а він не поставить його там, як треба. У нас буде дуже багато проблем. У нас є вимираючі сьогодні спеціальності, я так кажу, не вибачте, що це таке грубе порівняння, але хімія. Ну, сьогодні не хочуть йти навчатися. Фізика. Да, фізика особливо. Там завжди у нас проблеми, я це знаю. Я більше того знаю, я чесно скажу, як інспекція навчальних закладів їздив з перевірками, Кіровоград приїхав, був шокований. Написали, що це звіт ТНК, написали, що в них студенти, ми вже говорили за мене. А там їх зовсім інша кількість. Вони їх тут же виключили наказу. Тобто показує міністерство, ніби набрали, так далі. Ми себе обманювати не будемо, бо це наш контингент, це наші гроші. Ми знаєте, що в цьому році підняли оплату за навчання, але підняли її лише на 6%, хоча індекс інфляції сьогодні 30%. От порахуйте. Тому ми сьогодні і так скорочуємо спецфонд. І так, понятно, викладача сьогодні ніхто не дасть. Назавіть, тут ще проблема. Сьогодні наші, як кажуть, діячі зробили таким чином, що наші навчальні плани перекроїли ми з вами знову. Наступники деканів, які там зараз сиділи, тому що кредити порізали, наші форми, часто дожіть, ми ще приймемо ще якісь інші форми навчання нам будуть додатково. Тобто у нас ще це попереду. Тобто проблеми будуть постійно. Але саме основне, ти знаєш, от ми стільки з тобою говорили, що викладач, якщо не буде кому заходити в аудиторію, то тоді вже все, до яких. А якщо не буде, до кого заходити? Тому тут все взаємозв'язано. Навчимося це робити, все в нас буде добре. Ну, ми знаємо, що ваш факультет донор, да, фінансовий, да, спецфонд поповнює, і наш. І в мене питання таке. І досі мої колеги знають, ми ніколи не могли планувати щось для того, щоб створювати нашу матеріальну базу. Говорили за ці останні 2 роки про лінгофонний кабінет. Чому? Тому що у нас англійська мова – це навчальний предмет в початковій школі. Ми повинні випускати такого фахівця, який володіє іноземною мовою, але умови не створені. Тому як ви будете відноситись до того, що донори все ж таки отримували? Я зрозумів своє питання. Бачите, одразу в житті мені проснувся адміністратор, і вона зразу за свої. Ну, і це правильно, тому що кожен керівник займається проблемами свого факультету і проблемами тими, які є. Звичайно, на сьогоднішній день я таке питання вивчав, от я дивився, як Чернівця, наприклад. Так? Я питаю, значить, декана Пацурківського, кажу, скажіть, будь ласка, як у вас є от спецфонд, що там розділяється якимось чином там по факультету, там виділяються якісь певні кошти і так далі. Він каже, Миколаївич, це наша мрія, ми постійно тиснемо на ректора. І ну, не завжди на таке виходить. Я розумію, ви розумієте, про що йде мова. Дивіться, скажімо, сьогодні фізмат отримує бюджетно і там кількість людей, то треба дивитися по надходженню. Сьогодні, скажімо, юридичний факультет, звісно, в мене 5 бюджетних місць, а 60 бакалаврів.
І в мене сьогодні оплата саме вища в університеті. І це правильно, так. Отут треба буде зацікавлювати якраз дітей. Зацікавлювати тим, але є такі спеціальності, які ми не можемо там зацікавлювати, не зацікавлювати. Як Кузьміч візьме платі? Та не я. Тому тут треба дуже виважено, толерантно, з урахуванням всіх напрацювань, звичайно, людина заробляє, вона повинна вміти трапити. Я знаю, що був створений, і Ірина Дмитрівна не дасть мені збрехати, був створений коли спецфонд, були на кожній факультеті відкриті певні. Ніби це тут запрацювало, потім воно трошечки призупинилося. Я думаю, що ми це просто відновимо, передивимось. І завдяки професійності Ірини Дмитрівни, завдяки деканам, і я хочу сказати, тут якраз повинна буде включатися. І професор викладацький склад, а саме ті викладачі, які заробляються. Що ми повинні прийти і чесно сказати. Люди добрі, от ми заробили стільки. Ми, давайте подумаємо. От як ми на факультеті робимо? Ви знаєте, в цьому році для себе прийняв рішення. Ну, ми весь час в аудиторії там ремонтуємося. Я прийшов, кажу, так, давно вже ви мене красили, не змінювали обстановку на кафедрах. Значить, давайте зберемося, подумаємо. Я звичайно говорю, у вас треба щось там робити. Я пішли подивимося, кого не треба. Давайте ми тоді в рівний доля виділяємо вам на цей кабінет, ми давайте збудуємо шкаф. Я кажу, хорошо. Тобто ми в рівний доля поділили суму і чітко знаємо, хто буде білий, хто буде красить, хто буде шафу ставити і так далі. Що стосується вашого орієнтаційного кабінету, це дуже слушне питання. Я, в принципі, і для себе показав, що в нас у цій аудиторії повинні обладнані бути мультимедійною технікою. Не тільки 56-та, а й 4-та, і 2-та. Тому що одна повинна бути наше обличчя. У нас, чесно вам скажу, що навіть тут повинні бути кабінки, де ми проводимо конференції. Ми ж зараз починаємо говорити, кабінка в кінці там повинна бути, де перекладачі повинні сьогодні знаходитися, повинні бути обладнання слухові, для того, щоб можна було здійснювати переклад. От мені було, чесно кажучи, стидно, коли до нас приїхав японець і читав у цій аудиторії лекцію. Ну добре, що ні, стидно в тому плані, що він, по-перше, така аудиторія. Я просто бував в аудиторії, скажімо, вузів, де конференц-зала – це конференц-зал. Ну, я розумію, що у нас сьогодні немає таких видатків і можливостей, але часом вони будуть, все одно. Все одно повинні якось, у нас повинні бути зали засідань чи не ради. Це вторинне. Ні, лінофонний кабінет, він повинен бути не тільки ваш, він повинен бути університетський, тому що юристи вивчають мову, англійське питання. Звісно, на це буде працювати і вони будуть. І навіть програмне забезпечення, я хочу вам сказати, це теж проблема, дуже велика проблема. Бо сьогодні програмне забезпечення, яке в основному комп'ютер дешевше, ніж програмне забезпечення. І це теж буде мої шукати можливості, яким чином. Олександр Сергійович знає, що ми на фоні наших ділових стосунків я привіз програми ліцензовані. От і вони працювали у нас, і працюють наші студенти з ними. Тобто, де є база законодавча? Зараз залишов через вже системи, зараз трошечки інформаційні зміни з інтернету, так можна вже зробити. Раніше було це так. Дивлюсь на ваші радісні вдалі. Можна ще питання? Ну, більш практично. Ви зачекали питання стосовно зміни навчальних планів на наступний рік. Ти ж розумієш, що нам переробляти знову робочі програми. Це курси по вигляді і так далі. Можливо, вже будуть у нас якісь перспективи в наступному році перейти на електронні варіанти. Я теж надіюсь на це. Ви знаєте, дякую дуже за питання. Я ж говорю про те, що оптимізація управління якраз цьому заключається. Тому що кучу паперів робиш, потім приносиш, потім опять уносиш і так далі. Тому це для мене теж питання. Я зараз не скажу, що все точно так. Ми будемо вивчати і треба буде займатися якраз, і це буде пріоритетним напрямком. Тому що в управлінні треба брати. Я, коли зараз пишуть мене дисертації, я з аспірантом, звичайно, хочу зустрітися завжди частіше один, тому що не все можна написати, не говориш. Але технічна робота, іде в онлайн-режим. Він мені надсилає там статтю свою, я її вичитав, почерка там вказ, або буває, що таки почав читати, пишу, ні занітниця, напрямок зовсім не той. І все написав, і все нормально. Тобто це ми так перейти повинні до цієї роботи. Тоді вона буде і оптимізуватися, те, що говорив Олександр Сергійович. По цьому оптимізація вбачається. Ми скорочуємо час, збережемо один одного, правильно?
Я можу це робити вдома. Не обов'язково, я не говорю, що повинен кожен сидіти на роботі. А не ставиться це за вибір. Можна сидіти на роботі і нічого не робити. Понимаєте? Посидіть от з 9 годин до 5 і піти, і толку. У мене таке було керівництво, це тут зараз про мене там говорять, що Василь Миколаївич поставить турнікети, вход, заход, виход. Зачем? Мені це не надо. Це може хтось бажає так це зробити? Це інше. Я цього не. Так що будемо, звичайно, з планами тими, я знаю, що буде чи їх не робе, чи невідомо, що в нас туди, так? А далі будемо. Головне, що я знаю процес навчання, тому що по-перше, проєкт означає, що я не знаю. Це правда. Є ще питання? Шановні колеги, я вам всім дякую за те, що ви знайшли час, що ви мене уважно послухали, що задавали питання, я почув всі ваші побажання. Я їх почув. Можна слухати? Не чув. Я їх почув. Я надіюсь, звичайно, те питання, про яке я сказала Светлана Івановна про часовню, ну, на жаль, не так все, як хочеться. У мене теж така була ідея, але вона сьогодні чомусь, знаєте, міністерство зовсім по-іншому думає. Є думки з цього приводу теж, повірте мені. Саме головне, перспектива інша. Це повинно бути не на території, а рядом. А рядом це ми можемо зробити, бо дійсно так ну, не повинно бути. Чесно кажучи, людина, яка провела все своє тут життя в університеті, вона заслуговує на те, щоб тут залишилась мама. У нас буде, але є слава. У нас буде тут, скажімо, там піднято, то я вже скільки років говорю про те, що там ми зробили міні-кладовище перед університетом. То не повинно бути. Там ці прізвища, які викарбовані професорів наших, та ще не всі, або друге, положені на землю, для мене це як осквернення їхніх плат. Якщо ми говоримо про професуру, то повинна бути там, от, пам'ятаєте, де наша була стіна плачу, як її називали? От там повинна бути, або ж може навіть перед входом університету, тому що я бачу її зовсім по-іншому. Університет повинен бути відкритий, не з двора, а і так далі. Це теж, це, ну, якби, знаєте, от, психологічно показує, що ми відкриті. А в нас є цього. Ми це все подивимося, попробуємо. І фойє нас повинно бути світлим, білим, з красивим. Ну, в общем, є тут цього приводу. Я всім дякую. Надіюсь, що ви прийдете на вибори, зробите свій власний вибір. Десяку. Дякую.